У Харкові почали продавати ялинки. Євген з цікавістю поглядає в бік новорічних красунь, бо найближчим часом планує купити одну з них. Дуже хоче побалувати дітлахів та додає, що атмосферу свята може створити тільки справжнє деревце. Збираюсь купувати ялинку, щоб запах був у квартирі новогодній, дітей порадувати. Хочеться якоїсь свіжості, якогось запаху натурального, ну, а так що... Ну, в нас іскусственне все, кожен год іскусственне, вже з много літ. Штучна ялинка постійно прикрашає і оселю Ілони. Жінка впевнена, що купуючи справжню, шкодить природі. Це новорічне свято не стане винятком, додає вона. Я взагалі вважаю, що це дурна традиція, не потрібно відходити. Зараз є іскусственні ели, які нічим не відрізняються по внешньому виду, в будь-якому випадку, від натуральних. Тому я вважаю, що потрібно все-таки... От цієї традиції потихоньку відходити. Люди поки що більше приглядаються до лісових красунь. Питають про якість та вартість, каже Віталій, продавець ялинок. За його словами, найчастіше купляють деревця висотою до 2 метрів. А ось справжня торгівля починається днів за 10 до Нового року. Цінова політика у вас яка? Різна, абсолютно. Ну, люди торгуються, тому що це якби базар, під настроєння, все. Ну, в пределах 200 гривень можна вибрати хорошу ялинку. Також продавець радить звертати увагу на колір ялинки. Жовтизни бути не повинно. Та додає, що вона має бути чипована або з кодом, бо інші можуть виявитися незаконно зрубаними та влетіти у копійку штрафу. Світлана Гіченіна, Олег Мартинюк, агентство телевидения «Новости».